Особливостей цієї юрти, в ній розміщені будуть картини Шевченка, ну, вже розмістили ми. Це частина картин, які він написав, коли був у засланні в Казахстані 10 років. За легендами, Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував в таких юртах і неодноразово навіть ночував в таких юртах. Ці юрти слугували таким як прихистком для того, аби люди могли підійти і там зарядити телефони, гаджети свої, випити гарячого чаю. Все ж це команда волонтерів казахських залучена в будівництві самих юрт. Розумієте, казахи гостеприимні народ. І ми все даємо, тому нам треба, щоб всі були довольні, ситі.